Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Говоримо про життя Кропивницького та Кіровоградщини. І сьогодні ми спілкуємось з Яною Дейкун, заступником директора Центрального макрорегіонального управління Приватбанку. Пані Яно, вітаю вас! Вітаю вас! Зустрічаємося з вами з такого цікавого приводу – кредитування. У часи війни це надзвичайно актуальне питання, особливо кредитування бізнесу, так? І знаю, що сьогодні у нас є такий гарний привід поговорити про кредитування саме аграріїв, яке триває у нас вже з початку посівної, які там успіхи на сьогодні? Вважаю, що у нас дуже крутий результат. З часів старту програми «Військовий час» ми профінансували аграріїв нашого регіону на 2 мільярди гривень. Якщо говорити про цифру в цілому, Приватбанк видав майже 7 мільярдів таких кредитів. 2 мільярди належать нашим аграріям. І в такий тяжкий час, дякуючи програмам державним, це державні гарантії та програма здешевлення кредитів 5-7-9, ці кредити є пільговими під 0% і з терміном погашення через 6 місяців, і вони реально допомогли і забезпечили проведення посівної в цей складний період. Хто ці кредити отримував? Це великі підприємства чи це там домогосподарства якісь могли претендувати? Здебільшого це малий і мікробізнес. Майже всю суму, до яку ми профінансували в нашому регіоні, отримали аграрії з банком землі від 20 гектар і більше. Левова частина цих кредитів – це десь 1,5 мільярда у нас. Це от саме підприємства мікробізнесу. Це ті, у кого річний дохід не перевищує 300 мільйонів гривень. Я так розумію, що вже на посівну кредити отримали всі, правильно? Чи ще будуть майже всі ми завершуємо ще, тому що державна програма передбачає в собі видачу до 31 травня, пізніше вже ми не можемо кредитувати. Але на сьогодні, хоч і лишилося ще всього 2 тижні, але ми маємо іще 60 заявок уже погоджених і майже 700 ще в роботі від клієнтів, по яким ми ще працюємо і завершуємо наші видачі. Тобто ось ця сума – це ще поки що не рекорд, не фінальний? Це ще не фінал, ще буде, тому що ще були подані заявки, по яким ми працюємо, і я дуже сподіваюся, встигнемо завершити їх успішно і допомогти тим аграріям, які потребують фінансування. Після того, як завершиться посівна, чи плануєте якісь продукти для цієї категорії ваших клієнтів продовжувати? Так, плануємо, тому що зараз ці кредити, вони короткі, вони надзвичайно пільгові, враховуючи те, що потрібно було оперативно провести посівну кампанію цього року, то наступним кроком ми вже стартували по кредитам на основні засоби. Це вже більш триваліше фінансування, яке також підтримується державою, програмами 5-7-9 та державними гарантіями, які дають змогу оформити в кредит техніку, спецтехніку для нашого бізнесу, для, в першу чергу, аграріїв, і терміном до 3 років виплачувати її, тому що це і суми більші, і для того, щоб знизити кредитне навантаження, також далі повноцінно працювати. Там також будуть якісь пільгові умови? Так, пільгові умови, тому що державні гарантії дають можливість знизити розмір авансу, це перший внесок для клієнта. Зараз це сума від 20% від вартості техніки і плюс відсоткова ставка стартує від 5% річних, як закладено програмою здешевлення кредитів 5-7-9. І плюс тут уже також за перший тиждень роботи маємо вже 3 погоджених кредити. Аграрії також дуже чекали цієї програми, ті, хто потребували техніки, і також активно вже ми включилися і в дану програму. А є якісь, можливо, обмеження по цій програмі щодо там техніки, яку можуть придбати, чи це може бути будь-що, що необхідно бізнесу? Що стосується сільськогосподарської техніки, фактично немає обмежень, є обмеження тільки, що ця техніка має бути нова,
БУ техніку поки на даний момент ми не можемо профінансувати. Спецтехніку також фінансуємо, і техніку для бізнесу також фінансуємо. Єдине, що зараз не фінансуємо, це легкові авто, тому що це програма, яка більше передбачає в собі лізинг, і плюс це, ну скажімо так, не першочергова потреба бізнесу зараз, да, в такий складний період. І поки на паузі це обладнання. А те, що стосується от саме сільськогосподарської техніки, спеціальної техніки, то їх кредитуємо. Чи є, можливо, ще якісь продукти, які вже не стосуються так вузько аграріїв, а на більш широке коло бізнесу розраховані? Є. Програма 579 знову ж таки дозволила нам фінансувати зараз в цей час галузі, які стосуються критичних галузей бізнесу. Це торгівля продуктами харчування, взагалі торгівля, дистрибуція, тобто це ті, хто займаються перевезеннями, то логістикою саме в торгівельній сфері, та експортери. Тобто це ті критично важливі галузі зараз для нашої держави, які також можуть отримати фінансування терміном до 3 років під нуль на обігові. Тобто це ті кошти, які зараз потрібні бізнесу для того, щоб вижити, для того, щоб забезпечити своє функціонування. За цією програмою також ми вже стартували. По нашому регіону маємо вже 60 виданих угод і маємо ще дуже багато заявок, хто бажав би отримати таке фінансування на підтримку свого бізнесу. Дуже круто. Тобто сфера торгівлі, сфера продовольчого забезпечення, да, та сфера логістики, вони можуть розраховувати на ось ці кредитні продукти. А чи тут є якісь обмеження, можливо, за розмірами цих бізнесів? За розмірами кредитів є, тому що ситуація, скажімо так, в країні тяжка, так, і фінансування воно обмежується по сумі. Для ФОПів це не більше 1 мільйона, для юридичних осіб не більше 2 мільйонів. І, звичайно ж, ми маємо прив'язку до того, чи бізнес працює, чи бізнес фізично, фактично знаходиться не в червоних зонах, тобто там, де не ведуться бойові дії. Той бізнес, який має значний спад оборотів у порівнянні з довоєнним, там, де взагалі їх немає, там, який він припинений, банк все це перевіряє, і таких клієнтів ми не можемо профінансувати. А той бізнес, який продовжує працювати, має гарні фінансові показники, там ми працюємо. А якщо це бізнес, який здійснив релокацію, перемістився, наприклад, до нашого регіону з там тимчасово окупованих або з точок, де відбуваються нині бойові дії? Так, можна, але потрібно це офіційно оформити. Такі клієнти звертаються до місцевих органів влади, офіційно реєструють фактичне своє місце ведення бізнесу, надають документи в банк, що вони переїхали, і також тоді ми їх розцінюємо як такий бізнес, який переїхав і знаходиться в зеленій зоні. А якщо ми говорили про кредити для аграріїв, кредити на посівну, вони от завершуються 31 березня, чи є тут якийсь термін, ну, часовий, коли будуть ці кредити видаватися? Тут часового терміну немає, є тільки ну, таке обмеження, коли закінчаться кошти у держави. Поки їх, ну, більше, ніж достатньо, тому що виділено тільки на наш банк, ми можемо видавати 2 мільярди виділено коштів, тобто видати кредитів це ми можемо десь 4. Тому ще дуже далеко до вичерпання цього траншу. Кошти є. І всі, хто мають бажання, мають фінансові показники, мають потребу, можуть подавати свої заявки на отримання цих кредитів. Ну, така дуже позитивна нота. Ви сказали, кошти є, і прям хочеться на такій позитивній ноті завершити. Яна, підсумуючи, куди звертатись? Можливо, це є менеджери, які конкретно цими питаннями займаються? Маємо дуже широку мережу наших відділень Приватбанку в нашому регіоні, в кожній області нашої країни. У кожному відділенні наші колеги, керівники відділень є кваліфікованими менеджерами, співробітниками. Можна звертатись безпосередньо у відділення, можна подавати заявки з сайту банка pb.ua бізнесу і отримати фінансування. Дуже легко і просто, в режимі онлайн, якщо клієнт нашого банку, може вже навіть отримати попереднє рішення. Якщо клієнт потенційний, з ним зв'язується співробітник наш, і далі вже домовляємось про зустріч, і фіксуємо контакти, і далі працюємо. Я вам дякую. І я вам дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми говорили про те, як банківська система допомагає бізнесу сьогодні підтримувати нашу економіку. Залишайтесь з нами.